І ті он їхні теж дві сестрички тим раніше пропоров. Та у них уже брюха у гугу якісь. Хороші, високі, длинні. Отлічні. Дай Бог, щоб і пироматки були такі хороші. Це барашка, у неї шерсть, як у барашки. І закручена кубишками. А то вредина, вона кричить завжди. А це барашка. Да, барашка. А зачем кусати барашку? Не треба.
Вони необычні все одно якісь, ну, не такі, як мої там Петренки, Рот. Якісь, ну, взагалі другі твої. Ну так, це вже видно живот, да? Та й той маленький видно. Це ж та крайня у нас покрита барашка, да. Последня. Ну так. Да. Ну, последня не кажуть, крайня. Вот так. Це що погано. Бувають такі виводки. Ну, іменно не всі, а половина ходить туди під стіжку. Опороз. Опороз був дуже странний. В якому сенсі странний? Ми прийшли, три поросятка бігали біля неї. Ну, думаємо, поросили три поросятки. А жінка, потім світ був виключений, і жена потім буде по сараю, каже, чи криси якісь по сараю бігають. А воно поросята, коротше, порозбігалися. Вона сама опоросилася. Опоросилася 10 штук, один вийшов неживий. Три з неї були, а ті всі бігали. Поэтому пособирали, хто де бігав, попідкладували та й все. А так пройшов опорос. Думали три, а воно, виходить, живих 9. Це вже їм третій день. Так що всі живі, здорові, хороші. Всі живі, здорові, як родичі гарбузові. Бачите, ось. Живий, здоровий свинка, як родичка гарбузова. Воно чим хорошо, насчет такого опороса. Вона сама їх виплюнула, в нас немає такого, там прям робимо цього щось із категорії невозможного. Тим більше сарай теплий, сарай у нас 22, якщо закриті дві витяжки, одна тільки відкрита, 23 градуси стоїть в сараї жари. Вчора ми відкрили, бо тут задихнутися можна, жарища, духотіща. Ми вчора відкрили другу витяжку, то зараз 19 держиться. Морози постоянно, 5, 6, 10 постоянно. В сараї теплота і без їді, ну, взагалі немає. Ні отопителя, ні буржуйки, не наганяємо, не гріємо, нічого. Само по собі поміщення тепле і вони дихають, і за цього в сараї жарище хорошо. Коротше, отак пройшов у нас, тікає дма. Отак пройшов у нас опорос. Так же, оця, що кричить, вона закінчена.
красным маркером несли Андрея. Будем ее убирать на мясо. Почему? Потому что немає дома мяса. Ни мяса, ни сала. Нічого не жарить, не їсти, поэтому уберем її собі на м'ясо. І вона така кипішна. І також наші макстери. Макстер Петрен. Поїдеш у Київську. Наші макстери теж. Тоже уже осмеливаюсь, бегаю, тут уже по клетке, то сидел под лампой, а сейчас уже сижу, да? Все. Ну, а такие макстерята. Макстер Петрен. А там они сидят, гасятся, она их за мной ест, поела и опять туда в гасилочку. О, що їм, погано живе? Подкидиш. Вони як рідні діти вже стали тут. Та обіцяно вже і забула, що вони їх підкинуть. Цих 10 штук, так, 10 штук вона витягнула нормально. Ці живенькі, здоровенькі, вон, пригають, скакають, як коники стрибунці. А що треба нормальному хазяїну? Щоб поголов'я було живе, здорове і все хорошо. Вони ще й ручні. Давай сюди. Це внук каштана. І он внук каштана. Ну і внучка каштана Брошкіна. Морди в них даже дорогі. Оця ось одна така сама маленька, ну я думаю підтягне. Вона просто на крайньому соску сидить біля задніх ног. Ну зараз предстарт почали їсти, я думаю вони зараз дні за 10 піднаберуть. Їдять предстартик хорошо. Он пішов їсти. То проголодався, пішов піднакинувся предстарта і все, і молоко не треба. Сейчас будем перегонять оцю и оцю феноматку эксту. Будем их уже загонять у вольный выгул, ждать у мороза. Вчора робили УЗІ той свиноматки і УЗІшку зробили цієї свиноматки, що я думав, вона, мабуть, маловірогідна. Ні, показала положительний результат, дітвора в неї є. У барашки і у вредний. Вредіна чи вредна, ну саме вредна ота. Так що всі 4 Ф-ки провірені на УЗІшки, всі 4 Ф-ки поросні. Поросні одну я покрив мастером іскусственно, а трьох других покриті дюрком. І насчет поросят, друзі, насчет поросят, поросят в продажі нема. Виводок канторші заказаний ще за 2 місяці, якщо я не ошибаюсь, вперед. Поэтому хто там пишуть мені, один парень пише за крячка от канторші, не вийде, тому що і так поросят мало, а чоловік заказував мінімум 10 штук от канторші. Поэтому мені ще прийдеться макстером, от тим, що покрита макстером, докидувати. Надійди, мамка продала. Поэтому отак. Поросят в продажі нема. Будуть опороси в марті, в апрелі, тоді, як будуть опороси, як будуть поросята, тоді я скажу, що продаю і кому треба купити. А так, зарані, ну що зарані балакать, ми ще, і вони тільки покриті. Бо все одно дзвонять, як би не було, запишіть мене. Ну не треба так робити, тому що, ну, зачем записувати? Хай будуть поросята,
Я щось ще із ЗЕФО поставлю собі, якийсь виводок на откорм, може більше. А ті продам. Вас же ж багато, а що поросят не так уж і багато. Ага, кормить, так? Да? 35 днів. Ну, будемо наблюдати, скільки, ну, який буде вес. Щоб такий вес був хоча б 9, 10, 12 кілограм, тоді позабираю. Брошкину откинули, тут вона бігає недовольна. Видать, не втовпиться, не втовпиться. Тут кое-які індивідуми вже сидять, дежурять біля неї, поки вона ляже, щоб первими. Ну, а так же схватав цим сосків, просто щоб всі на верхні лізуть, а нижні ж свободні. Їх 10, а в неї 14 чи 13. Хватає ж усім. Ну, вони самі, бачите, вона сама їх знає, викормить, що так в житті, то мені писали, що сосочки не откормиш. Та ну це нереально, вони ж не будуть нормальні крепкі поросята, бутилочки. Це такого откормлення, єстественне, як їх кормить свиномарка, кормить поросят, да, будуть нормальні поросята. А то сосочки, бутилочки, то все не те, воно не буде. Ці стартануть нормально і вже при старті їдять, і на старт їх перевести, і вони підуть, підуть, підуть. Все хорошо. Зараз забираємо цю свиноматку. Оцю. Вона одна із усіх розливає воду, бачите, під себе. Набирає в рот і впускає туди на бетон. Не знаю, чим вона так робить, або жарко їй, або що. Ну, нравиться їй так. Зараз будемо її забирати відсюди і вводити у вольний вигул. Уже на свободу, з чистою совістю піде. І також я ще хочу зараз, ну не зараз прям, перегнати Анфісин виводок, що ми важили, 101 кілограм, виходить, в 4 місяці. Анфісин виводок поділити пополам. Тобто до аматора кинуть 3 штуки, 3 кабанчика. А свинок оставить тут, а кабанчики відібрати тут. І, я думаю, буде нормально. Тут вийдеться 4, і там з аматором в місті теж 4. Аматора будемо оставляти, придумали ми його обирати. Вчора приходив ветврач, вроді би признаків ніяких нього немає, що боліє, оставив його. Він такий грайливий, зараз я до нього зайду подивитись. Іди сюди. Дядя Аматор, іди сюди. Дядя Аматор, іди сюди. Ну що тут кусать? Зачем? Зачем кусать? Давай по твоєму любимому місту парися. А тут йому дуже нравиться, як його гладять. А тут. Ай, хороший. Ти такий хороший парень. Аматор, Аматор, Бачите, ну куди його кастрюють? Він, я думаю, вже зараз місяць-два буде вже покривати свиноматок молодих. Петренів, Київлянку покриють, так? Да? Київлянку покриють. Ну, бо тебе й не піднімеш. Та теж кілограм 100 ще. Та, Амі. Він такий ніжний, його це почухаєш, що він вже покраснів. Ніжний, страшний, я не знаю, як він буде свиноматок крити. Ось, я його почухав, вже красний. Ніженка. Тебе треба було назвати Ніженка, а не Аматор. Іди сюди. О, бачите, почухав, все. Покраснів ви, розкраснів, розпереживався. Так? Аматор. Так, нельзя. До тебе прийдуть гості, наведеш порядок. Thank you.
свободный, сейчас тут уберем. И він буде свободний пока. А туди, в начале, ну, февралі, в середині февраля, переведемо Анфісу в этот станок. Тож, уберем його і переведемо сюди Анфіску. А обіжанку після оцього порося покриваємо і може тут, ну я покриваю в свободні клітки, вони тоді уші загулюють. Обіжанку посадимо десь віддільно. А де їх? Тут буде отход. А, тут у нас ніхто не буде, так? Да? Ми їх поділимо там, так? Да? Да. Анфісених поділимо там, а ця клітка свободна, обіжанок сюди. Ну і так міняємо їх по можливості. Все. Вон ті вже привикли. Зараз ті почнуть битися дві, а потім успокоїться на другий день. Уже це все пройдені етапи. Уже де попало, понавалювали. Вони зараз перший день у них безпорядок, типа тут буде, а потім порядочок. Воно так завжди. На свободі. Так, звісно, хорошо, да? Просто сидіть там. Може, та вредна не так буде кричати. Барашка. Такі якісь високі, длинні, да? Якісь необычні. От даже взять нашу эту Анфісу, мою любишку. Вона маленька, плотна, широка, якась вбита. А ці високі і длинні. Вони длинні, чи вона, да? Так і то представ, це ж молодежь, а то вже другий год чи два роки. Зараз вже мені починається такий період, що ефки мені подобаються. Раніше я їх щось, ну, не подобались вони мені, тому що вони дуже кричали. Ну такі крикливі дуже. Зараз все більше і більше вони успокаюються. Може, що виростають. Ну, глянемо, що воно буде, які будуть, що, дай Бог, поросята. І у вас будуть поросята купити, і у нас поросята будуть. А так, бігає, скакає. І ще цю клітку я використовую для перевода тих. Анфісених клітку використовую, щоб перевести їх, поділити. І всю клітку винесу, вона мені не треба. А так взагалі я ставлю для перегонів отакі перегородочки, що в мене стоять поросятам. І поставив, перегнав, як мені треба. Ну, коли я сам. Ну, зараз то я вже все время з помощницею возлюбленою. А так, як сам ставив отакі, ну, а це винесемо, вже поки не треба. Так що такі діла, друзі. Ну що, я буду займатися, мені треба зробити два корита, туди і туди корита по крайнім клеткам. І поділити поросят. Ну це вже не так швидко. Поэтому всім спасибо за внимание. Які вопроси? По ножам Трамантіно, хто там додивився, вийде на цій неділі ролик з Андрюхою, з ножами, закажете, купите, кому там треба, подивитесь. Подивитесь його в тестуванні, подивитесь його при самій розділці м'яса. Тобто все це ви подивитесь, ми не так, що голосово, ну ось хороший нож. Ми цей нож вам ще й покажемо. Тому це все буде на цій неділі. Всім спасибо за увагу і всім пока!